Ульная студия 112 Украина работала в течение дня сегодня на Майдане Незалежности. Вот о чем спрашивали Олега Валерьевича. Давайте услышим: у меня есть вопрос с коллега Ляшко. Э, готов ли он принять какой-то законопроект, чтобы повлиять на депутатов, точнее, на их прогулы, чтобы при отсутствии какое то количество дней с них либо снимали зарплату, либо как-то наказывали. Угу. Дякую за питання. Бачите, що людей хвилює? Абсолютно правильно хвилює. Тому що якщо Іван, який працює інженером, не вийде на роботу, його звільнять за прогули. А коли депутат місяцями не приходить до парламенту, йому ще й зарплату платять, ледь не в задницю його цілують і розказують, ти наш захисник. Який же ти паразит захисник, якщо ти просто зневажаєш своїх виборців, коли ти не ходиш? А чому? Тому що переважна більшість людей туди до парламенту приперлася козли з однією метою. Депутатська недоторканність і лобіювання власного бізнесу. І все, ті, хто займається політикою, як я, я туди щодня хожу. Немає інших причин, крім хвороби і смерті, щоб не прийти на засідання парламенту. Усі інші причини неповажні. Тому я вважаю, що має бути відповідальність. Яка відповідальність? Надо, по-перше, безумовно важливо там і зарплату позбавляти. Але для багатьох зарплата то взагалі інструмент і вплинути не можна. Я вважаю, що треба мандату позбавляти. Тобто, не прийшов там п'ять. Пленарних засідань Відсторонення позбавлення зарплати, а потім на другий раз, коли знову п'ять разів продовж якого часу не приходить, позбавлення депутатського мандату. Крім того, ми вважаємо нагальну потребу внесення змін до Конституції України і скорочення чисельності депутатів Верховної Ради. 450 депутатів багато, максимум 200 чоловік має бути або 250. Подивіться, скільки ходить на роботу. Ходить 250 на роботу, то нехай той буде такий склад парламенту. Більше того, це чисельніше від радянської влади. У нас меж. Жила чисельність українців, а чисельність депутатів не зменшилася. Тобто треба зменшувати чисельність депутатів, а народжуваність піднімати за рахунок е е програми підтримки народжуваності, за рахунок створення робочих місць, за рахунок надання житла для молоді.